которых зафиксовано на линии 63 953 больных, в том числе 31 003 человека детей. Госпитализовано в Киевской области 1 300, это наибольшая госпитализация. Среди нас стоит на момент нашей разговоры умерло 15 человек. Из них одна дитина. В целом, если мы говорим про ситуацию в Украине, 154 214 человек на момент нашей народы зафиксовано хворим на грипп, на гострые респираторные заболевания. Из них половина 75 760. Померло на данный момент 48 громадян, из них двоє дітей. Це така ситуація. Найбільший темп приросту захворювань останніх два дні відмічається в Львівській області. Як найбільше такі захворювання? Ми почнемо нараду з того, шановні, що перш за все, мета нашої наради провести переконання всім громадянам Львівщини, що цей виклик повинен нас всіх об'єднати, що не буде пошкодовано жодного ресурсу для того, щоб ми ефективно справилися із цим викликом. В цей час я хотів би звернутися до нації з проханням демонструвати високі якості. З одної сторони, я хотів би звернутися до політики, припинити політичні шоу, припинити спекуляції на ці теми. Я глибоко переконаний, українському народу цей непростий момент побуває. Найменше, кого треба слухати, це політика. Найменше. І політика це повинна зрозуміти, що найменші фахівці в цьому питанні це є політики. І засмічення ефіру речами непотрібними для теми мобілізації, я глибоко переконаний, що це робота проти консолідації громадян і нації. Це найкращий час українцям навчитися, що не українцям.